30 миллионов для крымских телеканалов, среди которых телеканал АТР. Сегодня Верховная Рада приняла соответствующий законопроект. Со второй попытки «за» проголосовали 227 депутатов. Детали в сюжете. Все-таки буду апелювати до колег, які зараз знаходяться в кулуарах, в їдальні. Первый вице-спикер Верховной Рады Ирина Геращенко призывает народных депутатов зайти в сессионный зал. На повестке дня законопроект о внесении изменений в бюджетный кодекс, который позволит выделить денежные средства на поддержку телерадиокомпании Крыма и Севастополя. АТР – це був єдиний канал, який на весь світ в режимі онлайн демонстрував, як йде агресія російська. Більше жодного каналу там не було. Вони забрали нас це. Ми забрали наших дітей, журналістів, операторів. Ми їх перевезли до Києву. 60 людей ми тут розселили, які працюють на цьому каналі. Ми виходимо, ми ні на день не зупинилися. Ми виходимо, але ми не можемо все покривати. При обсуждении большинство депутатов, которые выходят на трибуну, поддерживают изменения в бюджетный кодекс. Ми сьогодні маємо віддати шану цьому народу, який сьогодні лишається там, на окупованій території Криму. І сьогодні АТР – це є телекомпанія, яка мовить в Києві, в якої борги, який не продовжують ліцензію, не хочуть цю ліцензію давати безкоштовно. Вдумайтеся. Її дивляться ті представники кримсько-татарського народу по супутнику, по інтернету. Вони дивляться її, повірте, я це точно знаю. Ми повинні профінансувати єдину телерадіокомпанію, яка інформує кримських татар та українців, які знаходяться зараз в окупованому Криму, і повернути цими діями Крим до України. Однако депутат от «Відродження» Антон Яценко выступил против. Он уверен, государство не может поддерживать частные телеканалы. Знов-таки, ця компанія не знаходиться в державній власності, і загальна концепція українська, якщо я не помиляюсь, ми приймали, що припинити взагалі фінансування будь-яких засобів масової інформації. Мова зараз йде фактично перерозподілити 30 мільйонів гривень на конкретно взяту компанію. Голосуют 214. Изменения не проходят. Андрей Порубий просит депутатов вернуться в сессионный зал. Получает согласие депутатов на повторное голосование и вновь предлагает поддержать крымские СМИ. За проголосовали 227 депутатов. Вітаємо наших колег кримських татар. Я аж біг, щоб встигнути, дзвонив колега Логвинський. Мені було б соромно не проголосувати, я знав, що голосує фракція, я аж біг там з одного засідання. Шаркта Юс Бергенбір, Тарафтан Маджали. Я вважаю, що українців як політичну націю неможливо уявити без ролі кримських татар. 0 голосов «за» от Опоблока и «Самопомощи». Фракции львовского мэра Садового заявили, не будут участвовать в голосовании в парламенте, пока не рассмотрят вопрос о привлечении к ответственности депутата от Опоблока Вадима Новинского. Це, звичайно, добре рішення, і ми підтримуємо його, і підтримували. І те, що сьогодні ми хотіли заакцентувати і вашу увагу, всього цього може бути не потрібно, коли парламент розвалять олигархичные коррупционные силы. Теперь этот документ должен подписать председатель парламента и президент. Эльвина Сидбулаева, Наталка Калинка и Асан Иминов. Заман, АТР.